Координаційна рада з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання насильства в сім'ї та протидії торгівлі людьми цього разу зібрала кілька десятків фахівців. На порядку денному – турбота про обездолених дітей, а таких в області на сьогодні зареєстровано 2189. Спеціалісти продовжують стежити за життям малечі, аби вчасно підставити плече тим, з ким доля обійшлася жорстоко. З початку 2014 року статус надано 148 дітям, які перебувають на обліку. З них 95 влаштовано під опіку піклування громадян, 12 дитячих будинків сімейного типу, 7 прийомні сім'ї, 7 тимчасово влаштовано двосім'ї громадян, 2 вищі навчальні заклади різних рівнів акредитації, 4 влаштовано в центри соціально-психологічної реабілітації. У теперішній ситуації в країні і області увага до дітей-сиріт має бути ще більшою, кажуть посадовці, адже на Хмельниччину прибувають переселенці, серед яких і осиротілі дітлахи. Особливо, напевно, від того часу, особливо від соціально-економічної кризи, страждають вразливі категорії населення, соціально незахищені категорії населення. На собі то досить суттєво відчувають діти. Тому ми з вами повинні робити все можливе, аби важливі категорії населення не відчували на собі ніяких проблем. Два дитячі будинки сімейного типу – це сім'ї, які прибули з міста Севастополь та Автономної Республіки Крим. Там виховується 14 дітей, сиріт позбавлених батьківського піклування. І один дитячий будинок сімейного типу прибув з міста Сніжно Донецької області на тимчасове проживання у Летичівському районі. Там виховується 7 дітей. Дітей, які прибули на Хмельниччину з анексованого Криму і буремних східних областей України, освітяни краю влаштовують у дитячі садочки, школи і профтехучилища. На сьогодні в навчальних закладах області вже здобувають освіту більше тисячі дітей-переселенців. Для даної категорії дітей створено всі необхідні умови для отримання якісної освіти. Забезпечено підручниками, організовано харчування, зусиллями органів місцевої влади, намагаються органи місцевої влади харчувати цих дітей безкоштовно. Ну, наразі десь є ця організація, десь вона платна, десь безплатна, але разом з тим харчування організовано для усіх. Медики ж головну увагу зосередили на дітях, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Мова йде про допомогу малечі з важкими хворобами, яку надають у будинку дитини «Берізка». Сьогодні маємо там реабілітаційні групи, де ми можемо на певний час, на місяць, на два взяти дитину з мамою, особливо дитина, яка потребує, яка не є здоровою, і проводити курси реабілітації, такі достойні, належні. Ця група в нас вже працює другий рік, досить позитивні результати. Сьогодні ті технології, які в нас працюють в будинку дитини «Берізка», вони є на рівні таких наших державних хороших реабілітаційних центрів. Цього разу говорили і про життя дітей в родинах, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Їм допомагають працівники центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. 241 сім'ї надано допомогу щодо працевлаштування, 118 членам сімей влаштовано на навчання, 360 сім'ям надано допомогу у лікуванні. На обліку у таких центрах наразі перебуває майже 10 тисяч родин, в яких виховується понад 18 тисяч неповнолітніх дітей. Серед них і більше 250 сімей вимушених переселенців. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.